Вітаю! Ви дивитесь новини на ЮА Волинь у студії Олена Парай. І сьогодні у випуску. Напередодні Дня Конституції учасники Центру патріотичного виховання молоді перевіряли, що знають лучани про головний документ держави. Книга про Іловайсько, чима бійця батальйону «Дніпро-1» та відпочинок у літніх таборах на Ковальщині. Про усе це – далі. Подарунок за знання Конституції. Сьогодні в обласному центрі відбулася загальноміська акція «Моя Конституція». Організаторка заходу Юлія Нікітюк розповіла, аби отримати книгу, потрібно було пройти тест із 10 запитань. Які результати – дивіться у наступному сюжеті. Лучанка Юлія Богданова проходить тест на знання Конституції України. Каже, правильних відповідей – 6 із 10. Конституція України, так, це закон, який дійсно має бути такою книгою, другою після Біблії, мабуть. Тому що ми повинні добре знати, я ж кажу, ще повторюю, і права, і обов'язки, і захищати нашу державу. Були питання, де президент, армія чи народ – це одне ціле, це єдине. Дякуємо, що ви взяли участь в нашій акції. Можете покращувати свої знання Конституції, ми даруємо вам. Дякую, дякую вам. Олександр Гнатюк відповів на усі питання правильно, каже, витратив більше 5 хвилин. Питання були дуже легкі. Я сьогодні отримав Конституцію України і буду частіше звертатися до неї. Серед учасників акції і школярка Марія Матвійчук. Дівчина розповідає, відповіла правильно на 6 питань. Трішки складно, але це дає певну мотивацію і це мені показало, над чим варто попрацювати і в майбутньому, звісно, результат вплине на мою роботу з Конституцією. Про Конституцію України повинен знати кожен наш громадянин, так як я є представником молодого покоління, всього лише 15 років, то варто поцікавитись загалом, що це таке. Все-таки базова інформація є, але потрібно все-таки знати щось більше. Питання як? Питання нормальні. Організаторка акції «Моя Конституція» Юлія Нікітюк каже, питання готувала сама. Для нас важливо те, привернути увагу громадян до основного закону країни. І для того, щоб кожен громадянин покращував свої знання, знання законів, щоб він знав свої права, обов'язки також. І натомість, після проходження тесту, ми даруємо Конституцію України, щоб можна було вдосконалювати свої знання. Зі слів Юлії Нікітюк, загальноміська акція «Моя Конституція» тривала 2 години. Участь у ній взяло понад 500 учасників. І продовжуємо тему. Сьогодні у Луцьку відзначили День Конституції України. У переддень 23-ї річниці прийняття головного документу держави відбулися святкові заходи. Зібралися лучани, військові, духовенство. Детальніше у наступному матеріалі. Сьогодні на Київському майдані Луцька урочистості з нагоди святкування Дня Конституції України. Державотворення починається з Конституції, з якогось документа. І те, що я маю, скажімо так, може я не знаю ті статті, але я ними користуюся повсюди, не маю права вчитися, скажімо так, лікуватися на освіту, мої діти мають право. Розпочали свято з виконання одного із головних державних символів, визначених у Конституції – гімну України. Хвилиною мовчання присутні вшанували полеглих за Україну, її цінності, територію і державність. До пам'ятника борцям за волю і незалежність України поклали квіти. Збройні сили – це як один із інститутів держави, дотримуються положень і вимог основного закону. Ми їм керуємося. На основі цього закону також розроблені багато законодавчих актів в Збройних силах. Один із присутніх на відзначенні Дня Конституції України – Андрій Бондарук. У 1995-96 роках він разом із колегами брав участь у розробці першого проекту головного закону держави. У нас найгостріші моменти були на засіданнях Конституційної комісії. Там обговорювалося кожне речення Конституції і навколо цього виходили дебати.
На відзначенні 23-ї річниці прийняття Конституції України виступили творчі колективи Луцька і будинків культури району та області. Ми відзначаємо День Конституції, і це для кожного українця свято. І ми прийшли сюди, щоб заспівати українські пісні. Ми хочемо миру в країні своїй, ми хочемо миру в планеті усій, щоб і ціло, і буяло життя, ми хочемо миру, хай щасне війна. Я здобула вищу юридичну освіту, то для мене Конституція України – основний закон нашої держави і плюс документ, яким я користуюся в повсякденному житті і в кожний день на роботі. Я знаю точно, що є 14 розділів Конституції, статей не пам'ятаю, хоча за першою своєю освітою писала свою дипломну роботу по політичним правам громадян по Конституції України. Ну і в принципі Конституція – це є дійсно основний закон нашої держави, який регламентує абсолютно всі сфери нашого життя. І до інших тем випуску. Жінку, яка цієї ночі намагалася вчинити самогубство, доставили до психіатричної лікарні, розповіла речниця патрульної поліції області Ольга Бузулук. З її слів, повідомлення надійшло вночі від громадян, які чули крики по сусідству. На місці подій полісмени виявили агресивну жінку, яка кидалася на поліцейських, на тілі й одязі мала кров. Намагалася вистрибнути з балкону. Жінку зупинили патрульні. У помешканні виявили ніж зі слідами крові. Встановили, що ним власниця вбила свого собаку та намагалася вкоротити собі віку. Що ви до мене експертиз? Ну, може, ми дитину забрали. Давай! Руки зав'яжемо. А що за не такі? Руки. Добре, що я тут звідти хоч прийшов. Співмешканець повідомив, що його співмешканка має намір покінчити життя самогубством. Там про крики почула сусідка. Коли прибули на місце події, двері відчинила трирічна дитина. Всередині перебувала агресивна жінка, яка кидалась і на поліцейських, і на інших людей, які підійшли сусіди. Також вона вибігла на балкон і кричала, що зараз вискочить з балкону. Але її затримали, викликали медиків. Також на балконі побачили вбиту собаку. Попередньо жінка сказала, що це вона її вбила, і тим же самим ножем намагалась порізати собі вени та шию. Відповідні сліди у неї були на тілі. В таких випадках особа переміщається до психіатричної лікарні. Також був виклик ще від проспекту Василя Мойсея, де також дівчина нібито намагалась покінчити життя самогубством, але інформація не підтвердилась. І третій був випадок, це на вулиці Січовій. Зателефонувала жінка, що її чоловік сидить зараз з ножем, приставленим до горла, і хоче в себе його вструмити. Двері він не відчиняв, тому пролазили до нього через балкон. Але коли пролізли, поспілкувались, він запевнив, що шкоди собі заподіювати не буде. Йому 29 років, за свідченням його жінки, вже неодноразово в нього були такі суїцидні нахили. Відповідно, знову перевезли до психлікарні на подальше обстеження. Йдемо далі. У Волинському краєзнавчому музеї відбулася презентація книги Романа Зіненка «Війна, якої не було. Хроніка Іловайської трагедії». Автор книги – доброволець батальйону «Дніпро-1», був серед тих, хто в серпні 2014-го опинився у пеклі Іловайська. З автором та його побратимами спілкувалася Тетяна Біскуп. Спогади автора та ще 200 вояків, які були учасниками боїв за Іловайськ, видано у двотомнику «Війна, якої не було. Хроніка Іловайської трагедії». Видання є документальним, базується на свідченнях реальних людей та містить фотодокументи. Усю інформацію подано у хронологічному порядку день за днем, каже автор. Це важкі спогади по-різному. Дехто охоче, дехто неохоче, дехто декого доводилось прямо в сенсі змушувати. Декого радили, не хотів йти на контакт, але інші побратимі, які мають більш вплив, більш авторитет, вони все ж таки радили зі мною поспілкуватися. Після того відбувалося спілкування. Переважно це дистанційно, за допомогою Фейсбуку, телефону. Дуже багатьох людей я
такого бачу вперше сьогодні, хоч з ними спілкуюсь вже декілька років. У боях за Іловайськ та під час виходу зеленим коридором брали участь волиняни. Військовослужбовці колишньої 51-ї окремої механізованої бригади і роти міліції «Світязь». Ветеран Михайло Таліманчук, боєць роти «Світязь», був поранений в останній день штурму Іловайська. Основні події почали відбуватися вже на день, наш 24 число, на День Незалежності, на свято, після штурму блокпостів протилежних сил. І далі вони так ті події як комом наростали, тобто вже з 24 числа по факту у нас не було жодної години передиху. Це вже були в загальному бойові дії постійно. Тобто там був і обстріл, і штурми, і все інше. Ну, от з того часу до 29 числа, до того моменту виходу, там уже спокою не було. Презентація книги відбулася в рамках проєкту «Наші захисники», який заснований у Волинському краєзнавчому музеї та спрямований на збирання, комплектацію та систематизацію матеріалів, присвячених війні на Донбасі, розповів провідний науковий співробітник Богдан Зек. Загалом це буде неоцінене джерело для майбутніх поколінь та для дослідників, які будуть детально вивчати події на Донбасі. У пришкільних таборах Ковеля з початку літа оздоровили 1620 дітей. На такий відпочинок школярів з міського бюджету виділили майже півмільйона гривень. Тему продовжать наші ковельські кореспонденти. З початком літніх канікул у Ковелі запрацювали 17 пришкільних таборів з денним перебуванням дітей. Перевагу надали дітям пільгових категорій, каже головна спеціалістка міського управління освіти Лідія Заславська. Першочергово це учасники бойових дій, дітки-сироти, дітки з інвалідністю також відвідують пришкільні табори. Відкрито всього 17 таборів при всіх закладах загальної середньої освіти, а також в позашкільних закладах. Це школярі з табору «Світанок» міської школи номер 7. Діти чекають на піратську вечірку. Після нетривалої зарядки команди приступили до пошуків скарбів, захованих на території школи. Щойно Ангеліна Кондрашова. З друзями першими завершили один з етапів розважального квесту. Дуже запам'яталося з командою працювати, дуже енергійні діти і бігати з ними дуже прикольно на території школи, це просто було круто. Ми тут бігали повсюди, шукали витки. Я дуже радий, що ми виграли, наша команда виграла. Учні 6-ї школи з табору «Веселка» вчилися по розумінню з навколишнім середовищем. Краще впізнати світ природи та використовувати набуті знання на практиці дітей навчили в міській станції юних натуралістів, розповіла вчителька Тамара Килиба. Ми проводимо в школі загально такий шкільний квест, пов'язаний безпосередньо зі здоров'ям. І ми на кожній станції маємо свої завдання. В кінці кожна станція дає нам пазли, і в кінці ми утворюємо малюнок і хочемо перемогти. Діти побували на екскурсіях у місцевій пожежній частині та школі мистецтв, брали участь у багатьох спортивно-розважальних заходах, ходили в кіно, розважались на ігровому майданчику міського парку культури, каже школярка Єлизавета Журавель. Нам дуже сподобалося, вчителі дуже класні. Відпочинок, друзі. Кіно за 30 гривень. У кількох ковальських школах діяли мовні табори, де діти мали змогу поліпшити навички спілкування та знання з іноземних мов, розповіла спеціалістка Ковальського управління освіти Лідія Заславська. Волинська спортсменка Марія Повх завоювала золото на других європейських іграх. Перемогу здобула в Мінську у веслуванні на байдарці двійці, дистанція 200 метрів. Нагадаємо, спортсменка є ученицею відділення веслування на байдарках та каноє Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності. І за кілька хвилин після інформаційного випуску стартує програма «Тема дня». Її ведучий Микита Чибар розповість, кого сьогодні запросили до студії. Про кандидатів до депутатів Верховної Ради України від Волині. Старі та нові обличчя. За кілька хвилин розкажуть спікери в студії. Це Юрій Крисак, голова правління Волинського відділення Комітету виборців України, та Катерина Шарпата, координаторка громадської мережі «Опора» в області. Тож, дочекайтеся, не перемикайте.
З 1 липня випуски новин на Суспільному виходитимуть о 13.30, 17.00 та 18.30. Повтор новин зможете побачити у ефірі о 22.00 годині. На цьому ж ми прощаємося. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті UA Волинь за адресою vo.suspilne.media. Вдалого вечора!